Інформаційний понеділок на телеканалі «Сфера». Про головні події дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску новин. У студії для вас працює Діана Храбан. Вітаю! Яких штамів грипу чекати рівнянам цього епідсезону? Коли краще робити вакцинацію і наскільки це важливо? Та як рівняни захищаються від хвороб, розкажуть наші журналісти. Разом з похолоданням до України прийдуть і нові штами грипу цього епідсезону. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, українцям слід чекати 4 штамів вірусу грипу. 2 типу А – Брізбен та Канзас, та 2 типу Б – Колорадо і Пхукет. І найкращим засобом захисту є вакцинування, запевняють лікарі. Проте вакцини в аптечних мережах ще досі немає. Єдиним таким більш-менш впевненим типом захисту може бути вакцинація. Тобто людина, яка вакцинується від цього типу грипу, все-таки або не захворіє, або якщо, не дай Бог, і захворіє, то в значно легшій формі це все перенесе. Зараз якраз кінець вересня, жовтень, саме треба починати вакцинуватися. Лікарі відзначають, що з початком похолодань кількість звернень до них зросла, але наразі жодного випадку захворювання на грип не зареєстровано. Тим більше, в порівнянні з іншими роками, вакцинуватися почало все більше людей. Якщо брати минулий епідсезон, тобто 17-18 рік, це 676 осіб у нас було порівняно вакциновано. Вроді небагато, але тим не менше, якщо брати кілька років перед тим, то взагалі тоді 160 чоловік тільки всього-навсього вакцинувалися. Якщо минулий епідсезон взяти, от 18-19 рік, тобто той, що пройшов епідсезон, то 570 чоловік. Після надходження вакцину аптеки рівняни зможуть їх придбати та звернутися до свого сімейного лікаря для проведення маніпуляції. Проте медики нагадують, що перед щепленням обов'язково потрібно обстежитися, щоб впевнитися у тому, що ви абсолютно здорові. Після процедури слід декілька днів поберегтися та дотримуватись певних гігієнічних норм, аби не було побічної реакції. Дотримуватись більш-менш таких правил саме гігієни, не мочити в той день руку, не переохолоджуватись, не бути в контакті з великою масою, з великою кількістю населення людей, тому що це не виключено, що людина може просто підхватити вірус грипу в той час, в короткочасний, на протязі доби-двох після вакцинації. Рівняни та гості міста здебільшого говорять, що вакцинуватися від грипу потрібно, проте не всі це роблять. Більше того, мають свої методи, як не захворіти. Ну, я вообще-то за вакцину. Я считаю, что это, во всяком случае, себя обезопасить, ну, наверное, это вполне нормально и вполне это разумно. Это, наверное, надо делать. По возможности, да, я делаю вакцину. Треба, но мы не робим. Ми також не робимо. Захисти методи захисту використовуєте взимку як профілактику від грипу? Вітаміни корисні, більше кислих таких напоїв, більш нічого. Я навіть не знаю, ніколи цього не робила. Коли грип, то 2 таблетки від грипу. Бахнула, що там цього. Пару раз в день, і все. А дитину як так, щоб захищаєте, щоб не захворіла? Що одна дитини, то я не знаю. Вона в мене на грудному молоці, я п'ю щось противірусне таке, щось на натуральних цього, і все. І саме для тих рівнян, які з тих чи інших причин відмовляються від вакцинування, лікарі мають свої поради. Щеплення – це найбільш ефективний засіб від захворювання на грип. Але можна також пам'ятати, що потрібно в зимовий період не переохолоджуватись. Стреси дуже часто дають захворювання на грип. Харчування збалансоване має бути. І хоча наразі в рівненських аптеках вакцини відсутні, медики запевняють, що вже найближчим часом препарат повинен з'явитися. За інформацією МОЗ України, вони будуть французького та корейського виробництва. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Тисячі дітей по всій Україні шукають домівку та люблячих батьків. Сьогодні, 30 вересня, день усиновлення. У Рівному також є діти, які чекають на своїх рідних. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Діти, які позбавлені батьківського тепла, уваги, піклування та любові. Таких, на жаль, тисячі по всій країні. День усиновлення сьогодні відзначають в Україні. У Рівному також є дітки, які шукають свою родину. На сьогоднішній день на обліку дітей-сиріт в службі у справах дітей перебуває 207 дітей. Більшість з них вже знайшли свої сім'ї, понад 95%. І дітки, які залишаються невлаштованими сім'ями, це 5 дітей.
які нагально потребують того, щоб їх всиновили. Але для того, аби таких сімей ставало все менше, створюються дитячі будинки сімейного типу, їх беруть під опіку та всиновлюють. Процедура всиновлення справа не важка, якщо сім'я справді хоче взяти у родину дитину та виховувати її. Для початку потрібно звернутися до служб у справах дітей. В Україні заборонена будь-яка посередницька діяльність, пов'язана з усиновленням дітей, і це все може трактуватися саме як торгівля людьми. Тому я закликаю всіх, що починати треба з візиту в службу у справах дітей. Тільки після того, коли ви стали на облік у службі у справах дітей як потенційний усиновлювач, вам на руки видається пакет документів, які підтверджують цей статус, і тоді ви можете офіційно здійснювати підбір дитини. Хоч якось розрадити малят та подарувати позитивні емоції, до інтернатів та будинків дитини приїжджають волонтери. Марія близько 3 років займається волонтерством та навіть створила благодійну організацію «Дарунок» для того, аби допомагати діткам. Розповідає, що в них є чому повчитися. Дітки, до яких ми приїжджаємо, віддають нам, тим, хто до них приїжджає, дарунку більше, ніж ми їм. Тому що вони дають нам можливість переоцінити життя. Простіше на все реагувати, простіше сприймати якісь помилки, невдачі і бути добрішими. А дітки, які живуть там, вони здебільшого, можливо, вони звичайно сумують, звичайно, їм хочеться сім'ю, але вони на це не показують, якби, можливо, незнайомим, знайомим людям. Волонтерка відзначає, що за всіма усмішками, веселощами та розвагами ховається вразлива дитяча душа, і найбільше вони потребують сімейного тепла та любові. Дітки різні, в кожної дитини свій характер, і в сімейної дитини, і в дитини, яка опинилась в такій ситуації, що батьків сім'ї у неї немає. Але кожній дитині, як і кожній людині, потрібна підтримка, любов і спілкування. Усіх діток, які потребують турботи та піклування, потенційні батьки можуть побачити на сайті Мінсоцполітики або звернутися до служби у справах дітей. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Епопея щодо Рівненської брами продовжується. Відтак, днями раніше в Рівненському апеляційному суді відбулось чергове засідання про визнання права власності одного із пайовиків. Чи оголосив суд свій вирок цього разу та які цікаві деталі з'явилися під час розгляду справи, розкажуть наші журналісти. Гучну справу рівненських пайовиків нарешті розглянули. Відтак, у стінах апеляційного суду відбулося друге засідання за позовом Вадима Бадиги до приватного підприємства «Буд Капітал Менеджмент» про визнання права власності. Нагадаємо, раніше справу відклали у зв'язку з відсутністю певних документів. Справа відкладено на сьогоднішній день, бо зобов'язано учасників процесу надати розпорядження суду договір між дорожнім підприємством «Градобуд» та обслуговуючим кооперативом «Житлово-будівельний кооператив Рівненська брама». Як відомо, 26 березня Бадига звернувся до міського суду з позовом до приватного підприємства «Буд Капітал Менеджмент», мотивовуючи тим, що він є власником майнового права на квартиру у місті Рівне, вулиця Костромська, 89. Відтак, рішення суду задовольнило його прохання, при цьому скасувавши державну реєстрацію приватного підприємства. Проте на цьому справа не закінчилась, і вже незабаром представники іншої сторони подали апеляційну скаргу. 10 липня 2019 року представник приватний підприємник «Буд Капітал Менеджмент» адвокат Яденчук подав апеляційну скаргу, у якій, покликаючись на порушення судом матеріального процесуального права, просив скасувати рішення суду та ухилити нове про відмову в задоволенні позову. Вказує, що товариство не є правонаступником обслуговуючого кооперативу ЖБК «Рівненська брама» та жодних обов'язків від кооперативу до відповідача не перейшло. Між позивачем та приватним підприємством «Буд Капітал Менеджмент» відсутні будь-які праві відносини, в тому числі. А тому відповідач не має жодних зобов'язань перед позивачем у справі. Матеріалами справи не підтверджується те, що у позивача є майнові права на квартиру. Таку позицію оголосив представник приватного підприємства упродовж засідання. Договір пайової участі, який було укладено в 2016 році між позивач та ОК ЖБК «Рівненська брама», стосували здійснення будівельних робіт по будівельному номеру квартири номер 33. Я хочу зауважити, що в даному випадку для того, щоб позивач мав можливість обрати спосіб свого захисту визнання права власності, тобто захисту своїх майнових прав шляхом визнання права власності на даний об'єкт, ми маємо мати в матеріалах справи докази виконання цього договору з двох сторін. З дві сторони ОК ЖБК Рівненської брами про те, що вони виконали свої зобов'язання за договором пайової участі в будівництві, жодного документу немає. Зі свого боку до суду звернулася й сторона позивачів. Ми вважаємо, що там не могли бути передані майнові права. Вони були визнані рішенням суду за Бадигою. Всі мають виконувати рішення суду. А де ж подіти договора і
від 15 року і від 16 року, де градобуд Рівне розписав, що як він як інвестор один, інвестор два, після закінчення будівництва передає 100% житло. Ми цього договору не мали, вони між собою його уклали. У них було 67 тисяч квадратів. Так, так. Після цього ми не оскаржували, в нас вже є предмет спору. Це належний спосіб захисту. Після двогодинної дискусії суд призначив третє засідання, яке повинно стати вирішальним у справі. Відтак, 2 жовтня представники двох сторін знову зустрінуться у Рівненському апеляційному суді, аби дізнатися вирок. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин. Рівненський рятувальник пройшов навчальний курс у Німеччині. З 15 по 20 вересня на базі Академії управління кризовими ситуаціями за участі рятувальників з 14 областей України відбувся навчальний курс щодо надзвичайних ситуацій, пов'язаних із радіаційно-хімічним захистом. Відтак, нашу область представив лейтенант служби цивільного захисту Віталій Клебан. Наш працівник разом із 14 працівниками з інших регіонів нашої країни, вони, власне, відпрацьовували там алгоритм дій по ліквідації цих умовних надзвичайних подій. Це, значить, відбувалося в рамках спільного міжнародного проєкту по реагуванню на надзвичайні ситуації. Що вони там відпрацьовували? В першу чергу, це тільки практика була. Значить, обробка, спецобробка особового складу, а також спецтехніки після того, як вони попрацювали, виконували завдання у забрудненій зоні. Забруднені місцевості або хімічна загроза, або радіаційна загроза. Активістки з Рівненщини, Волині і Тернопільщини зібралися в Рівному, аби поділитися своїми історіями успіху. Як гендерні ініціативи впливають на розвиток громад, розповіли на конференції, яка пройшла в майстерні міста. На заході побували і наші журналісти. Гендерні ініціативи розвивають громади, історії з досвідом. Саме під таким гаслом у Рівному зібрали депутаток місцевих рад, очільниць громад, лікарок, освітянок та інших активних жінок. І все для того, аби показати, що вони теж можуть долучатися до ухвалення важливих рішень у своїх громадах. Ми побачили, що в обох громадах або селищах реалізуються різноманітні ініціативи, соціальні проекти, в когось більше благодійні, в когось більше культурні. І ми вирішили, а чому б не спробувати зробити такий мікс, обмінятися досвідом і почати працювати вже не в статусі ініціативної групи, а в статусі громадських організацій. За словами Наталії, співініціаторки проєкту, потреба розвивати жіночий рух назріла давно. Саме тому ініціатива, яку вони реалізують, передбачає створення 2 громадських організацій, які об'єднають жінок і розвиватимуть Смигу та Гощу. Деякі жінки не розуміють, що ті речі, які до них кажуть, то є прояви тої гендерної дискримінації. Власне, коли я побачила, що в жінок, насправді, з якими я спілкуюся, дуже колосальні ресурси, коли вони втілюють локальні, дуже цікаві такі от проекти, я зрозуміла, що їх потрібно об'єднувати, гуртувати і правильно брендувати цю їхню продукцію, зводити під спільний знаменник, так би мовити, і показувати, як великий результат жіночого проєкту в громаді. Саме так з'явилися 2 громадських організації – платформа жіночих ініціатив «Діями» та агенція розвитку громад «Інтонація змін», які діятимуть в Гощі та Смизі відповідно. До слова, реалізація проєкту стала можлива після перемоги на конкурсі, який проводила Асоціація міст України за фінансової підтримки Міністерства міжнародних справ Канади. Асоціація міст України ще навесні оголосила конкурс гендерних ініціатив задля розвитку міст і задля того, щоб жінки активізувалися саме в об'єднаних територіальних громадах. Цього року був поданий проект також із Рівненської області, де 2 громади об'єдналися – це Смийська громада і селище Гоща. Жінки вирішили створити свої власні жіночі громадські організації для того, аби ще активніше розвивати самі території громад, для того, щоб жінки могли активізуватися і мали якомога більше різноманітних можливостей. Крім ініціаторок проєкту, своїми історіями на заході поділилися й інші жінки. Серед них і волонтерка, громадська активістка та художниця Яна Униченко. Вона вже 6 років, як переїхала з Луганщини до Рівного і відкрила власну художню школу. Моя історія почалась, коли я переїхала сюди на Рівненщину з окупованої території, це Луганщина. За професію я митець, викладаю дітям образотворче та декоративне мистецтво. До цього на Луганщині я навчалась в університеті і
в даний момент прийшла сюди розповісти свою історію, як я, людина, яка має інвалідність і яка переселена особа, здобула тут деяких успіхів. Крім того, на конференції жінки проаналізували стереотипи, які існують в громадах щодо жінок-керівниць не лише на Рівненщині, а й на Волині і Тернопільщині. Адже активні представниці цих міст теж завітали на захід. До слова, згодом в рамках гендерного проєкту ініціатори відзнімуть 10 відео історій успіху жінок з цих громад. Зоряна Жильчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Такими були головні новини понеділка. Більше інформації дізнайтесь на нашому сайті sfera.tv.com.ua. Також активно долучайтесь до нашої сторінки у Facebook. Я ж Діана Храбан, зичу вам вдалого настрою та прощаюся до завтра.